В Олександрії триває четверта хвиля мобілізації. У місті за цей час мобілізації призвали 44% військовозобов'язаних, а загалом план мобілізації по Олександрійському військомату виконали на 76%. Четверта хвиля мобілізації триває до 31 березня. І у нас заплановані відправки на наступному тижні. Тому я думаю, що ми впораємося з цим завданням. Всі, котрі призиваються по мобілізації, відправляються в навчальні підрозділи Збройних сил України, де вони проходять підготовку на протязі 55 днів. Після того вони розподіляються по військовим частинам. Їх там вдівають, обувають, годують, навчають. В Олександрійському військкоматі нагадують, що військовозобов'язані, яких викликають для мобілізації, спочатку направляються на медичну комісію. На жаль, медичний огляд під час цієї хвилі показав, що непридатних для служби більше, ніж придатних. Основна причина – це те, що, як всі прекрасно розуміють, у нас здорових осіб немає. У нас є визначений наказ міністра оборони, який регламентує ці питання. Тобто, якщо людина хвора, то, звісно ж, ніхто її вже нікуди не призве. Є дуже багато проблем. І, наприклад, якщо в відсотковому відношенні брати тих, хто придатний, і тих, хто, наприклад, не придатний, то, на жаль, непридатних набагато більше, ніж придатних. Найпоширеніше – це гіпертонія, загострення остеохондрозу. Є на території, закріпленій за Олександрійським військоматом, і випадки ухиляння від мобілізації. У військовому комісаріаті говорять, що кожен випадок розглядають індивідуально, розшукують людей. І нагадують, що за ухиляння від служби на олександрійців чекає відповідальність кримінальна та адміністративна. Були зміни до законодавства щодо ухилення від проходження служби в особливий період. Воно карається позбавленням волі на строк від 2 до 5 років. Раніше було у нас від 1 до 3, зараз від 2 до 5 років, тобто посилилось. Це якби кримінальна вже стаття. Раніше було більше адміністративне, зараз вже кримінальна стаття за це. Крім того, у нас збільшили штрафи, притягуються до адміністративних штрафів в розмір від 119 до 255 років. В разі повторного порушення від 1700 до 5100. Це касається і фізичних осіб, і касається, відповідно, юридичних осіб. Олександрійський військкомат закликає військовозобов'язаних не ховатися від повісток і не уникати мобілізації, адже мобілізовані під час четвертої хвилі необхідні перш за все для ротації військовослужбовців, які призвані у попередні хвилі мобілізації. Ті люди, котрі були призвані до 18 березня, вже приходять для постановки на військовий облік, військовий комісаріат. Тобто, вже у нас прийшли з 3-го полка спецназа Кіровограда для постановки на військовий облік, і з деяких других підрозділів Збройних сил України. Ті, котрі були призвані до 18 березня, вони вже звільняються і приходять до нас військовий комісаріат ставати на військовий облік. Під час четвертої хвилі мобілізації нарахували близько 30% добровольців. У військкоматі хотіли бачити більше солдатів, які бажають добровільно йти в армію, адже добровольці, як ніхто, розуміють необхідність захищати рідну країну. Були й жінки, які бажали служити у Збройних силах України, але їх відправити на службу не змогли. Вік наймолодшого мобілізованого під час цієї хвилі мобілізації склав 25 років, а найстаршим став 53-річний чоловік.